Молодец, какой умный. Маргарита з донькою Златою вперше прийшли на реабілітацію до оновленої лікарні. Мати радіє, що всі спеціалісти зібрані в одному місці. Масажі, фізпроцедури, ерготерапевт, логопед, дефектолог, все сучасні, модні. У Дніпровській міській дитячій лікарні номер 6 опікуються психоневрологічними патологіями і травмами у дітей. Всі палати, кабінети та ігрові кімнати оздоблені таким чином, щоб мінімізувати стрес у маленьких пацієнтів. У нас є більше місця, ми зможемо приймати більше дітей. Ми приймаємо дітей від 0 до 18 років, і стаціонарно, і амбулаторно. У медзакладі є водолікарня з басейном, тренажери та приладдя. Сучасні зали для лікувальної фізкультури, механото-ерготерапії. Лікарі можуть приймати дітей з ампутаціями з ДЦП. Це другий наш проєкт, який зроблено разом з державою після відкриття Прозоро офісу на лівому березі. Я хотів би знову, і як при відкритті Прозоро офісу, сказати особисті слова подяки. По-перше, це президенту України. І фактично все, що зроблено в лікарні, це зроблено за кошти держави. Місто придбало обладнання, місто придбало меблі, решта іншого. Завдяки потужній реабілітаційній базі та комфортним умовам оновлену міську дитячу лікарню можна сміливо назвати кращою в Україні. Сьогодні це, напевно, впевнено скажу, що буде одна з найсучасніших лікарень дитячих на території Дніпропетровщини. І дякую всьому медичному персоналу, кажу, хай всі будуть здорові. У медзакладі можуть приймати до 130 маленьких пацієнтів. Усі приміщення та входи безбар'єрні.